96-річний індієць Рамаджіт Ракхав став батьком другої дитини і, можливо, найстарішим батьком в світі. Дружина Ракхава народила хлопчика 5 жовтня в штаті Харіяна. При цьому молода мама теж не дуже молода, їй 50 років. Ця подружня пара прославилася ще в 2010 році, коли 94-річний Ракхав став батьком свого першого сина. Ракхав говорить, що не приймав жодних спеціальних лікарських засобів. На його думку, він володіє такою життєвою активністю завдяки тому, що багато років залишався неодруженим. Ракхав зв'язував себе обітницею безшлюбності доти, доки 10 років тому не зустрів свою дружину. Він називає народження другого сина дивом і волею Бога. Я просто молився Богу, щоб поповнити мою сім'ю хлопчиком або дівчинкою. Старшого сина звуть Вікрамаджіт, а новонародженого назвали Ранджіт. Новонароджений маля здоровий і в нього немає ніяких відхилень через незвичайний вік батьків.